Колеги, мої вітання. Бувають такі моменти, коли покупки не завжди приносять ту радість, те задоволення, яке ви від них очікуєте, скажімо так. І в цьому відео я це вам продемонструю, в чому я моментом розчарувався. Ну що ж, друзі, поїхали. Так, це лишимо на закуску. Почнемо з приємнішого. Так. Спочатку чорний ящик. Так. Це в нас пакуночок від Дмитра Довженка. Wooden Studio. Так, товарний чек, накладна. Окей. Так, замовив я клей Беріт 303. От, в нього тут. Тобто він може бути ще D4, якщо я не помиляюсь, якщо додати в нього затверджувач. От. Ну, треба мені клеїти відповідальні речі. Експериментувати не дуже хочеться. Клей хороші рекомендації. І відповідно використаю його для склейки. Ну, тут я цілком довольний і прогнозоване моє щастя. І такі окуляри. Окуляри від фірми це Honeywell чи Honeywell. Так. Ось такі окулярчики. Потім примірю і покажу, як я виглядаю в них. Ось. Ой. Виглядають шикарно. Гесенки. Що тут якась технічна документація. Ну. Хто ж читає технічну документацію, правда? Я не виняток. Ну, клей. Про клей все зрозуміло. Будемо клеїли, побачимо результат, поділюся з вами. Хоча рекомендації хороші. А про окуляри, чому я купив окуляри ці і чому я раджу, можу порадити вам це зробити. У мене буквально недавно в брата сталася така халепа, йому осколок від, ну він болгаркою щось там зачищав, і осколок попав в око. Це такий треш получився, тому що, ну попав в око таке, ну з ким не буває, там пилинка попала чи ще щось, ну типу, пройде, так? Коротше, так пройшло, що за пару днів він звернувся до лікаря, окуліста. Толкова лікарка йому видалила цей осколок, виявляється, осколок попав в око, він там вже, тобто, в'ївся в око, і почало тіло, організм реагувати, що є інородне тіло. Тобто йому ставало погано, він звернувся до лікаря, лікар видалив цей осколок, але на другий день ситуація погіршилася, тому що почало загноєння йти. Ну, коротше, факт в тому, що вихідні він провів в лікарні, слава Богу, все нормально, відлікували, скажімо так. І це тільки банальна така, це було в спешці, він завжди там використовує засоби захисту, а це там треба було щось підчистити, і він просто взяв, ну і от така сталася халепа. Тому раджу використовувати окуляри. Я також використовую окуляри. Колись купив от такі окуляри, десь на виставці були, мене запевняли, що це ці окуляри не запотівають і так далі. Ну, я повірив, також там, ну, ніби дмухаєш, не запотіває. Ну, але коли працюєш в респіраторі, реально йде запотівання і, ну, просто нереально.
працювати. Якщо ще без респіратора, в цих окулярах можна працювати. Коли респіратор, то запотіває, і це дуже жахливо. Це навіть може бути більш небезпечніше. Не знаю, що за фірма, ну але... А, от. От такі окулярчики. Ну, але вони запотівають, знаєте. І я собі замовив такі окулярчики. Вони, так якби, не пітніючі. Фірма солідна. Так що, дякую, Дмитро, за сприяні покупки. І це один пакунок. І буквально це я сьогодні зранку тільки забрав нової пошти. А оце вчора вже після обіду, ввечері, я забрав підручник. Підручник до свого токарного. Ну, як ви знаєте, в мене токарний от з таким підручником. Бачите, як регулюється. Це дуже і дуже незручно. Ну, це шалено незручно. Хоча тут він добрий, рівний. Я тут трошки підчистив, зашліфував. Все працює, і в нього така форма. От, ніби все правильно. І я замовив собі. Зголосився я, зробив таке оголошення в Фейсбуці, в групі там дядька Максима, авторська група. І мені хлопака написав в приватних повідомленнях, от можу тобі запрезентувати, ну тобто можу тобі продати. Є, робив вже один, другий ще типу напівзроблений. Ось такий швидко зажимний підручник і так далі. Ну, з ціну ми узгодили, там невелика ціна. І, ну, мені порадили, звичайно, купити або беушний, там радянський, німецький і так далі, або в Китаї замовити. Ну, братів китайців замовляти, я там глянув, там теж ціни немалі. Та й йти буде, воно фіг знає скільки, місяць, два-три, невідомо. От. На OLX також те, що я глянув, мені не сподобалось, тим більше невідомо, що видно. Ну, тут хлопчина каже, зробимо і так далі. Ну, чому б не підтримати своїх майстрів? Я тільки за. Ну, спочатку щось там була проблема. Щось треба було там доварити і так далі. Оцей тримач, чи як він там правильно називається, Т-образний. Не було що якби зробити. Коротше, ми дійшли рішення, що в нього там є пруток, він закалить і так далі. Все нам підійшло. Ну, я зробив замовлення, давай, кажу, робіть. І висилайте. От, вислали наложкою через нову пошту, все прийшло, відкрив, подивився, ну, все на місці, розпакував, подивився, все на місці, та якби цей, ну, приїхав ставити. Ну, перше, що я стикнувся, оце, от така зазубринка, це, звісно, було для мене, було таким сюрпризом, ну, таке. Ну, мені це не сподобалося, тому що ну, є реально якийсь такий дефект. Фокусується. Ну, я написав продавцю, що не очікував такого дефекту, ну він сказав там 0,02 чи скільки, це ж у вас не високоточний станок. Ну. Чуєте як? Ну, побачу, як буде в роботі, тим більше вже закалений, я вже то не зашліфую, то можна було хоча б якось знівелювати трошечки менш жорстке, ну от реально. Отут. Ну, добре. Думаю, ну, по-перше, погодився. Я ізначально думав, мені такий вид підручника не подобається, круглий. Я хочу, щоб був підручник от такого типу. Типу, я не знаю, як воно правильно, але типу, що він йде навскіз, такий прямий. Тобто він ближче до заготовки опора йде. Від ріжучої кромки різця. Ну, думаю, ладно, хай буде. Попробую, як так ще працює. Таке. Ну, ставлю я цей підручник на своє місце. І тут мене очікує знову розчарування, яке я вам зараз покажу. Ну, ось, я встановив підручник, зажав тут гайку.
І починаю, ну, шукаю свій зажим, де він має зажати. Як бачимо, він, оце його верхнє положення. Тут їздить, все нормально. А тут його, от, саме нижнє положення, отого. Бачимо. Отже, фішка в тому, що він не зажимає. Просто не зажимає. Ось. Я почав розбиратися, в чому проблема. І дійшов такого висновку. Ну, я тут також написав, ми спілкувалися з продавцем, ну, з майстром. Він мене не міг зрозуміти, я відзняв відео. Тоді він зрозумів, в чому проблема. І проблема тут... Я так розумію, він... Ну, не то, що я так розумію, на питання, чи провіряв він, чи що зажимає, він, ну, відповів, що не провіряв, що це, типу, так зрозуміло. В чому проблема? Проблема в тому, в цьому болті, тобто він в самій нижній точці, він не ховається за борти. Тобто є от це сама нижня точка його, от ексцентрика. Бачимо ці борти нижче. Тобто, спочатку зажимається болт, аніж ці крайні борти. Мало би бути, по ідеї, цей шляпка болта ховатися туди і за рахунок зажиму прижиматися до станини на мій підручник. Ну, ще от таким чином продемонструю, як працює, як воно працює. Ну, скоріше, як воно не працює. Так, от зажата, не їздить, чуть-чуть відпущу, тобто їздить. Умовно, це в нас станок. Так, ще чуть відпущу. Ну, нехай. А це в нас підручник. І, якби, просто я зараз догори ногами перекину, щоб було наглядно видно. І шукаю я ексцентрику, так? Зажати хочу. Тобто, бачимо? Шайба взагалі, ну, зажата з гайкою. Я коли шукаю, тобто от, оце в самому положенні низ, от воно, в самому верхньому гойдається, і це нижнє, воно також гойдається. Чому? От. Тому що вже вперлося, тобто ця гайка, то, верніше, той болт вперся вже сюди, ну, я думаю, що ви зрозуміли. Чому проблема і чому не займає. Тобто не вистачає висоти оцих цих бортиків. Ну, попри те, що вони ще різні, ну таке, не вистачає болтів. Тобто прийдеться щось тут мудрувати, додати. Або спилювати сам метал болта, щоб ховався от сюди. Ну, тут я не звинувачую майстра, продавця. Тут вина моя, тому що я то не передбачив, не догледів і так далі. Ну, мені ізначально продавець, майстер, пояснював, що він там не ухти, цей підручник, ну, тобто, не такий респектабельний, але працювати принаймні має. Ну, тобто, оці такі зачистки і так далі, трошки корявенько, так як він мені пояснював. Ну, я це погодився, я розумів, ціна маленька, ну, хоча я би був готовий заплатити за добротний підручник, там, ну, скажімо, я заплатив за нього, ну, за всіма пересилками це обійшлося, скільки там обійшлося, 400 гривень, ну, заплатив би, нехай 800 гривень, там, чи 700, ну, я думаю, що це би можна було, ну, але людина сказала, що їй це не інтересно доробляти. Ну, таке, думаю, ладно, я там щось до шаманів, бо в мене немає можливості ізначально це робити. Ну, що, потім мені, як пояснив,
хлопака, що він стикався з такими, що цей болт, тобто в діаметрі, був менший, аніж оцей паз. І він зазвичай ховався туди, тобто і не було жодних проблем, він зажимав. В моєму випадку цей паз рівно, буквально трошки зазором для самого штока з різьбою. А тут відповідно зрозуміло, що тут шляпка болта ширша. І тому вона не ховається туди, а впирається своєю частиною в станину. От така історія. В принципі, от десь трошечки я розчарований. Буду щось шаманити. Буду щось шаманити, придумувати. Просто ще ділюся відео. Можливо, ви схочете, комусь воно буде корисне. І будете знати, на що звертати увагу. Це для мене такий новий, не знаю. Коротше, побачимо, як воно буде працювати. Як я дам з тим раду. І така от історія з підручником. Майте на увазі, звертайте на то увагу, уточняйте і так далі. Тоді, напевно, не буде таких сюрпризів, як в мене. Я тут підклав пластину. Товщина десь 3 мм. Бачимо, так? Треба відпустити. Воно їздить сюди, їздить сюди і зажимаємо. Бачимо? Зажало. Те, що я говорив. Не вистачає оцієї висоти борта. В принципі, ніби зажало. Така історія, друзі. Такі покупки і такі емоції, такі справи. Це все не критично, все рішається. І будемо працювати. Так я виглядаю в окулярах. Дуже модні, дуже класні. Ще раз дякую за перегляд, друзі. Давайте будемо творити український YouTube разом. Я з точки зору авторства, а ви, в свою чергу, з точки зору як підписники, як глядачі. І найкращим мені буде подякую від вас. Це подобайка, коментар залишений під відео, і звичайно підписка. Давайте будемо творити український контент разом. Все, зустрінемося.